сіла птаха, білокрила на тополю, сіло сонце понад вечір на поля. Покохала, покохала я до болю молодого, молодого Борисюка. Боже мій, яка насолода! А сьогодні до нас прилетіла справжня чарівна птаха з унікальним голосом. Справжній український соловейко. Боже мій, як приємно сьогодні зустріти неймовірну, неперевершену нашу улюбленицю, берегиню української пісні, народну артистку України, героя України Ніну Митрофанівну Матвієнко. Браво! Ця жінка веде свій рід від древлянського князя Мала, а взагалі вважає, що живе на цій землі понад 1300 років, причому у різних втіленнях. Ніна Митрофанівна Матвієнко – співочий символ України, народна артистка і герой України. Вона народилася у багатодітній родині, у якій виховувалось 11 дітей. Свого майбутнього чоловіка Ніна Матвієнко наворожила собі ще у школі, а коли зустріла, одразу впізнала того, якого бачила у вісні. Майже 25 років вона була солісткою хору імені Григорія Верьовки. Концертні виступи продовжує і по цей день. У центрі Києва на її честь відкрили іменну зірку. Відкрив подрузі двері, але серце й своє не відкривав. Ой, ти соловейко, вороняє пташка, вороняє пташка. Коли в моїй руці твоя рука, холодний сніг розтопить полум'я, і не потрібні чарівні слова, лиш варто захотіти цілий світ перетворити на дива. Браво. Добрий день вам! Доброго здоров'я! Вітаю вас! Ми тільки що почули справжню душу України в голосі, від серця, в цих чарівних звуках. Ніна Митрофанівна Матвієнко. І це є велика насолода, тому що до нас прийшла берегиня української пісні. Дорогі друзі, це програма «Зірковий смак» на телеканалі «Київ». І нас вкотре гостинно приймає готельно-ресторанний комплекс «Чумацький шлях». Отже, сьогодні ми будемо готувати страви до посту. І у нас в асортименті пісні-вареники з начинками з картоплі і капусти. А також... Любите такі? Ну так, тільки щоб ще хтось зробив. А що ви так? А ось а що ви так? Це зробив? Ну, так ось ж ручечки! Так, довго ж, довго. Це ж треба ще робити. Ще пісний салат. Щось уже... Невже це моя судьба? Штани на вузлі! Оце все. Я можу. Як там? От цей так. День небеса. І я так можу, друзі. На землі квітка розквітала, там, де трава, як зелений шовк, рано прийшов.
картоплі не знайшов. Оля, я хочу розказати, що я буду, який салат робити. Дивіться, у нас квасоля, помідори, у нас пісний салат. Так. Я зараз з чорного хліба зроблю такі сухарики. І потім буду все змішувати, все це оздоблю олійкою. Так. І потім перед тим, як їсти, я вже висушені сухарики додаю і перемішую. Тоді вже будемо їсти з нашими варениками. Щас, Оля, ти розкажи. Подихайте, подихайте, тим більше, що... А сльози. Це хороші сльози, хороші сльози. Сльози віщі. Мені очі, я тебе побачить хочу, та туман на очі ліг. Мені здається, що на кожен випадок життя у Ніни Митрофанівни є пісня. Лоїть явор над горою, все киває долою, буйні вітрі повівають, руки явору ламають. Нам всесвітня мережа дала інформацію, що ви пішли з древнього древлянського роду. Да. Князь Мало, діти Добриня і Малуш. Це так чи ні? Чи це ваша легенда? Так, це той самий чесно. Князь Мал, Нікіта Нєстіч Малюта, який потім став... Це ваші родичі всі? Так, це так. Той самий Ілля Муромець. Чули, та ви що? Той самий Ілля Муромець. Щоб ви знали, була? Хто сьогодні у нас... Дружина Любава була, дочка Мар'яна. Прідслава, або Малуша її в народі називали, і в Добриня. То ви свята жінка. Ви ж свята жінка. Ні, я просто... Причетна до святих. Я просто древня, мені вже скільки там років? Тисячу з чимось. Ви хочете сказати, що це новітні технології? Що ви? Ну, новітні. Це пісня, яка лікує. Ваш тембр може лікувати людей. До речі. Олечка, я вам хочу сказати, може і так, дивіться. Але в мене було багато перевтілень за цей час. О, це вже у вас яке перевтілення? Я думаю... Що ви відчуваєте? Ну, я найбільше пам'ятаю один випадок, тільки яке було в Греції, як мені було там погано, 3 дні, чуть я не померла, в Афінах була. У мене було багато там таких пригод, як там розкопки Акрополя, а мені там погано була із монахинею Веронікою. І чому це? Я там була жриця. Коротко кажу, я приїхала в Київ, дзвоню в Запоріжжя, і моя ж родичка теж далека, але це ми так думаємо, родичі, бо ми щось одна другу знаходимо. А вона знає, де ти була. Ти там колись була жрицею, тому тобі так було погано. А мені таке враження, що мене просто колють кольками, вона тобі там одрубали колись голову. Боже, та не лякайте нас. Ніна Митрофанівна. Я перехрестилася. Знаєте, реінкарнація, все ж таки це... Щось античне, щось не зайшло до вас. Воно є, але воно є. Ми знаємо, що реінкарнація, то, що голос вам передався від бабусі і мами, це так чи ні? І вони співали на 4 голоси. Я хочу сказати, що в першу чергу це дар Божий. В першу чергу. Але мама так само співала, цікаво. Знаєте, як її вираховували? Я приїжджала в школу-інтернат, двері очинені, груша велика, красивенно, не обнімеш її, розчинені всі двері, хліб відкритий в двері. Боже, ви малюєте картину, у мене теж я одразу. Зайшла, заглянула в хату, а там тато лежить так. На полу розширені руки, ноги так спить, мух повна хата. Втомився. Все гуде, п'яний, який там втомився. П'яний. А чую мамин голос, і чую так. І я сіла під грушею і плачу. Я від маминого голосу плакала. Я знала, що вона десь є. Тембр схожий на ваш? Ні. Як вам сказати, в мене ж дитячий ще був. А з вашою донькою, Тонечкою Матвієнко, от схожі голоси. І це таке щастя, що ви їй передали цей унікальний тембр. Тому коли ви співаєте дуетом, принаймні от душа мліє. Це так зворушливо. А скажіть, у вас брати і сестри були? У нас всіх 11, я п'ята. Та ви що? 11 років. А от такий голос тільки вам передався? Чисто, так. Серйозно? І Тоні. І Тоні, ось я прошу. З 11-тьох. З 11-тьох. Вони всі співають, всі по-своєму співають. Ага. А от саме цей ніжний і такий проникливий тембр передався тільки вам. Денічка під віконечком лягає спати сонечко. Спи, моя
тебе рідна я ненька. Думаю, що любов до людей і до життя. У мене є дві самотності, яка мені одна потрібна, а друга треба, щоб хтось був поруч. Чому? Бо люблю життя. Це правда, що ви наворожили свого чоловіка, що ви колись його побачили у вісні? Оце ж на цей на певне свято, ж пам'ятаєте, ми там дівчата підкладали під голову ленточки, там перекладали. Щоб суженого ряженого побачити. Під ліжко ставили стакан води чи там у кварті, чи, ага. І така має бути гілочка, така тверденька. Ну, хто переведе тебе через річку? Ага. Я в школі-інтернаті була, десь, я знаю, який там 8 клас. І сниться мені моє ж село, і така річка вже у нас протікає, все в зелені. І я дивлюся, а повноводна така річка йде, вона тут дійсно, вона не широка йшла, на певних місцях була там вже широка далі. А тут вона так біжить через село, так розділяє одну половину від другої. І сниться мені ця кладка, так. То паличка там і на цьому кінці. І коли берешся за перила, так гнеться вона, ти йдеш і гнеться. І я йду, і це гнеться, і так його прошу його так. А стоїть хлопець у свитерку, такий, ну, чуть пушок отуто. І дивиться, ну, каже, сама. Кажу, ну, руку, ну, хоч подай, ти ж подивися, як я хилитаюся. Сама йди, сама. Я так і сама по життю йшла. Це ж от, ви розумієте, от я вже так ішла. І це був тобто, вибір мого життя, вскрізь я сама його шукала. Це і... добре, Ніна Матвіївна. Ви цього ніколи не боялись, ні, між іншим? Ні, тоді нема друга коло тебе, розумієш? Тоді сама і ростуть вуса в тебе. Сама, оце це називається сама все. Так саме цікаве, що коли я його зустріла в житті, побачила це Петра Цистовну, де я його бачила? Я, у вісні. Я не знала. Я стою, думаю, та я вже тебе знаю. І спочатку він прийшов в сороці білий, я ще не зреагувала. Але коли він надягнув пізніше светер, той такий бежевий, я раптом так стала, він йде, а я бачу того хлопця коло кладки, кажу, Боже, не зель, невже це моя судьба, штани на вузлі, на гудзик, що отако зав'язано. Це просто неймовірно. Страшно бідний. І потім ви його перевіряли. Він чекав біля голови пошти, а ви накручували на тролейбусі по 5, по 10 кіл. А я сюди їздила, чи стоїть? А ви по Хрещатику, чи 16-18, на якому? Ні, я тоді їздив аж до Рослитовського шосе тролейбус. Він приїжджав, а тут на площі розвертаюся і назад. На Нивки. От розкажіть мені, от ви їдете, бачите, що він стоїть. Ні, каже, ще не вийду. Ні, ще проїду. Я так сиділа, що мені було, як він розвертається, що я цій стороні так доглядаю, стоїть, ура! Ще коло зроблю. Ще коло зробила. Ну ні, вже три кола зробила. То що він чекав? А він стояв і чекав. Це перевірка на місці. Так чекайте, от ви просто зустрілися поглядом. А я ж. І зрозуміли? Ні, Кіця, це вже ми знайомі були. А, так а де ж знайомство відбулося? Як нас було, це Олександр Харченко. Тож був сон. Олесь Харченко. Да. Була зустріч. Ми мали йти на жок танець, молдавський танець. Так. Ага. А вони не приїхали. Ну, запізнились десь на 2 години, я не пам'ятаю, як там було. Але ми сиділи, чекали, і Сашко приходить з хлопцями, знайомить мене з Петром, з його товаришем, Володя Савчук. Ну, ми познайомились і сіли так. Два хлопці по два боки, думаю, ні того не знаю, ні цього не знаю. Ну, сижу. І довго чекали, почали розмовляти. А потім ці хлопці знову прийшли до мене до хора Вірюки, де я в студії вчилася, ще вокальна студія, да, при хорі Вірюки. Приїхали, ми пішли в кіно, давай туди запросили, але все за мої гроші. Так. Та що ж це таке? Вони студенти були також, вчився в художньому інституті, в академії художній тепер. Ну і так ми ходили, от тут уже випуск студії, і ми пішли сонце зустрічати на схилі Дніпра, туди нижче. Там вже цього нічого немає, все ж там понищено вже. Так. А це горби, де такі, там ще олені ходили, як я була. Серйозно? Так. Да. І ми... В Києві? Так, вони йшли таким шляхом аж туди. От би мені хотілося побачити. До Новоукраїнки, аж туди до Господа, до Ржищева йшли. Нічого. І я спускаюся вниз, думаю, я побіжу. Дуже хотіла, бо це ж ніч уже зустрічати, думаю, втічу. І за мною чеше Петро, тільки я допущив, тут Петро. Прилип. Петрусь,
Давай, каже, разом зустрінемо сонце. А сонце вилазить, так, вилазить, знаєте, таке, вилазить, вилазить. І дивлюсь, так на самому середині цього сонечка поясок такий вісить. Думаю, як же це далі воно буде? Піднімається, піднімається, і поясок, гоп, і спав, і нічого не видно. Аська, він малював вас? Це був перший поцілунок. Він поки, щоб, ну, треба ж цілуватися в цей час, як сонце сходить. Серйозно? Так. Я не знав, Оля, треба це. Ти за мордяку. Що, так прямо взяв? Так, швидше. Нормально. Отак треба. Отак от зародилися величезні покази. А він малював? Так саме цікаво, Оля. Я ненавиділа це ім'я. Петро? Так. Да. За що? Я казала, що ніколи в житті не вийду за нього. Бо мене у школі, як я в селі була, ходила, і до 5 класів закінчила. І з першого класу ходив Петя, сусід мій через дорогу. І з такими соплями, вибач, не до їжі. І така торбочка була в нього із полотна. І він то це стане, стоїть, куди витрахує соплі свої. А і цього ви Петро не полюбили. І у вас асоціації залишилися? Звичайно. І все. І тут зустрічаю ще, думаю, не дай Бог соплі. Що намалював, по-перше, для вас? Чи профіль? Крізь мене малював горду таку. Царицю. Він так якось, він не малював портрет, ну, оце ж. А характер мій чи що, ну таку гонорову такого зараз малював мене. Так за цю гоноровість він вас покохав, тому що такий характер запальний. Ніна Митрофанівна, скільки тривають вже ваші подружні стосунки? Скільки ви в шлюбі з Петром? Давайте ж порахуємо. Та страшно казати. Та я ж, нам теж з Борисюком страшно. Ну чекайте, якщо в 71-му році, 1971 рік ми поженилися. Так. Ну а зараз 20-й. Ну завжди вам, завжди 30. Да. Ніна скоро Митрофанівна. 49. То вже золоте весілля на носі. Ну да. Заблухала. Щирість. Це найсвятіше, що є в цьому житті. Бо коли ти відчуваєш цю щирість, ти зразу береш за брата або за сестру і приймаєш цю людину. Як Бог дає. Від дзвінка до дзвінка живу. Ми знаємо, що і бабуня ваша, і мама мали екстрасенсорні властивості, якісь можливості і здібності. Так. І навіть є випадок, коли мамі вам щось, якийсь сон приснився, що приходив міліція. Серед ночі мама, тата будуть. Дмитро Пан, вставай, міліція. Звичайно, Ніна, сідай, бігом, з мене за барки посадила на креселку. Я сижу сонна, вже міліція в хаті. А виявляється, у мене під кріслом бутиль. І коли вже всі не пішли, забрали цю горілку, так ще ж там вони ж збирали цю горілку, а в нас такі розори називалися. Знаєте, оце грядка цибулі, грядка цього. А заборонено ж було гнати було, горілку, знаєте, я знаю. Так, з води досі заборонено. Я знаю. Отакою цією заступом, отако відбито було, і воно таке, знаєте, як цементик. І міліція бере цей патерик і отак, знаєте, виливає між ці розори. Воно не тане. Тато за соломинку достане чашки. Щоб ото висмоктати залишки. А мати каже, щоб ти смоли напився, щоб ти вже смоли напився. Ніночка Дмитрівна, я додаю трошки цукру. У нас там сіль. Такі чуть-чуть. Ми посмажили нашу капусточку разом з цибулею. Уже все, знімаю. Так, знімаю, вона вже готова. Так я ж тобі докажу. Да. А мама розказує сон, каже, сниться їй, що по стрісі хати трактори їде. Так. І мама схапилася від цього сну і кричить, Митропан, буде зараз міліція. Яка міліція? Ну буде мені трактор проснився по стрісі повзе. І вона поки доказала, вони вже двері стукають, ви розумієте? Ну чому мав видяща? Ну, сни мама розгадувала, дійсно, відчувала по снах. Наїхали маляри.
Саме головне не повертатися до минулого, того, що ти вже відклав назавжди, а жити завтрашнім днем. Народити дітей. Тільки саме мистецтво, коли ти працюєш в мистецтві, це те, що не дає тобі народити дітей. Без олії ми трошки... Начебто в духовці, знаєте? Так, підсмажуємо от до такої скориночки для салату наш хліб. Я нагадую, Ніна Митрофанівна, дорогі друзі, що ми готуємо пісні страви, але зазначу, що сенс дотримання посту полягає не лише в особливій дієті, а головне в утриманні від поганих сіроміцьких і всіляких таких думок. Барвистих думок. От, а що? І шкідливих звичок, правильно? Так, Ніна Митрофанівна, ви... Головне, щоб люди не казали, а щоб тобі, а щоб ти не береш, а щоб ти не то. Ні, треба, щоб, а щоб на тебе гроші нападали і щастя. Дай Бог, каже, тобі здоров'я, так свариться. Та дай Бог тобі здоров'я, що ж ти оце наробив? Головне... Як класно, правда, так добре кажуть. Абсолютно, Ніночка Митрофанівна, головне, хороші, добрі вчинки для людини, так? О, я читаю Дмитра Ростовського, здається мені, я багато перечитала, але я пам'ятаю. Дай такі слова. Нічого не варте ваше життя, якщо ви мрієте про Царство Небесне, якщо ви не навчили дітей у цьому житті шанувати батька і матір і рід свій. Ага. Ніяке Царство Небесне вас не прийме. То, а нам ніколи про це ніхто не каже, що ось родина – це святе, от загал, любіть, шануйте все. Але саме святе – це родина. Я пропоную саме зараз показати нашим глядачам і зробити, до речі, я вперше буду робити пісне тісто, яке запарюється окропом і яке дуже добре зберігається впродовж тривалого часу. І в холодильнику можна, скажімо, протягом всього посту робити отакі варенички чи там якісь пундики. Так це на вся Канада і Америка так і жила. Згадайте, ми приїжджаємо, витягують нам заморожені вареники, заморожені саме пироги. З пісного пироги. А ви знаєте, хто швидше усіх ліпить вареники з різними начинками? Полька Беата Ясєк у 2017 році встановила рекорд, виліпивши 756 вареників за годину. А нещодавно вона побила свій попередній рекорд, зліпивши 1066 вареників за годину. Це один вареник за 3,5 секунди. Зараз рекордсменка працює у ресторані в Кракові і щодня відточує свою майстерність, готуючи близько 2500 вареників. Ви дуже багато подорожуєте, гастролюєте. Чи не було спокуси залишитись там за кордоном в діаспорі? Ніколи. Жити? Ніколи в світі. Хоча дуже було женихів багато. О, та ще я собі уявляю. Мабуть, ще й досі пишуть і запрошують. Ні, вони всі були перелякані, бо всі ж з нами кагабісти їздили. А, і всі знали, що не можна, а я не знала. Мені все рівно було, з ким я розмовляю. Я пам'ятаю, в Мексиці ми їдемо, тримаємося в автобусі за перила, да? І всі хлопці так через одно попід руками до мене. Всі до мене. Потім, де чимось ми... вабили хлопці. А в Канаді я була сміхотуха велика. Тому що така щира посмішка, такі бісики в очах. Ну як же ж залишиться байдужим? Ні, там не бісики. А що? Там чарівні слова. Як вас приймали в Канаді, в Америці? Яка публіка, ну, найбільше? Хлопці, це таке було. Ми танцювали там з ними все, а потім драпали в готель, чекали. Ага, ясно. Ну, але ніхто про заміж тоді не думав, всі малі були. Що? А де ж Петро? Малі, це скільки років? Його ми ще не зустрічали. А це ще ж до Петра. По 19 років. А поки ми згадуємо, як же ж це було, як же ж залицялися ці тобі чоловіки. Тобі не потрібна ця штука? Поки що ні. Я хочу ж розповісти нарешті нашим глядачам, як ми робимо ось це запарене окропом тісто. Всього лише три інгредієнти. Зауважу, без молока, без яєць у нас пісне, друзі, тісто. Тут тільки борошно, олія
І кип'яток. І кип'яток. І ми таку малесеньку цівочку. А ви дотримуєтесь посту? Ну, стараємось. Ну, а було так, що ну, от 40 днів майже? Отак? Ні, я можу, а діти ні. Діти не витримують. Ну, мене сучас. Син, мене син монах, ага. Другий син не їсть м'ясо, чоловік не їсть м'ясо. Віган, віган. Це в мене всі три постники. Дивіться, Ніна Митрофановна. Ну, м'ясо я не їм, але молочний їм. А рибу? І рибу їм. Трошки. Але певні дні можна там. Трошки олійки, друзі, додаємо. Романтик. Завдяки тому, що в мене внучка. Я б хотіла попасти в епоху цариці прекрасної, в народі княгині Ольги. У нас вийшло надзвичайно тепле, ніжне, еластичне тісто. Просто чудове. Ай, теплесеньке. І зараз... Оля, це голос лікувай добре. О, оце ж я хотіла почути. Секрети збереження хорошої форми, голосу. Давайте зазначимо, що ви просто в блискучій формі. Так, ага. Чи бігаєте, можливо, зараз? Чим ви займаєтесь? От, я просто бачила, як над вами знущаються, оце розтягують вас на цих, значить... Як називається? В тренажерному залі? Ну, це тренажерний зал, але я вам скажу, що я перестала ходити, бо я зробила на очах операцію, і я не можу там розтягати, дуже болять білки. Напруження, да, напруження велике. Але я вам скажу, я бігаю з першого на другий, третій поверх цілий день. О, оце воно. Я вам серйозно кажу. По сходах. По сходах, але саме страшне, коли я піднімаюсь до лаври, знизу до лаври, я з таким, я з таким язиком туди добираюся. Коли я бігаю, я вам скажу, що я не можу співати. О, бачите, потрібен спокій для голосу. Перед тим, так? У мене ну, зв'язки. Дихання збивається, так? Ні, я хриплю. Лабуш. Якийсь не такий голос не відбувається. Я ще до 50 років бігала ще купатись до самого кінця листопада. У Дніпро з чоловіком бігали ми. Серйозно? Моржували? Да. А потім мені лікарі сказали, вам це ні в якому разі не можна. А ще я Мосова послухала, що не можна бігати багато. Він казав, бігайте в задоволення, не з висолопленим язиком, щоб серце телепалося, як телячий хвіст. А щоб радісно вам було, просто легенько. Ну, легенько, щоб ви могли побачити, пташки співають, послухати. Трусой, як то. Ну, за вами ж не біжить пес. Цей час треба насолодитись божественною природою, повітрям надихатись, любові. Добре. Це ж це єдине. А танцювати? Рок-н-рол танцювали? Можеш танцювати. Але я тобі скажу, що знаєте, чим живиться кров наша? Кислородом. Ви навіть заспівали з Монатиком і ледве не затанцювали з ним. Так як б затанцювала, якби не він. Ага, що, він не дав чи що? Ну, бо він же так іде. Ти спробуй затанцювати під пісню Монатика. Оце все. Я можу. Цей день небеса. Тихо. Це я танцюю, як Монатика. Що ти робиш? Ніна Мітрофанівна, вас не критикували ваші шанувальники, що ви поміняли жанр на деякий час? Я нічого не поміняла. Ну, все ж таки... Це ж на чоловіка, правда? Всі мої пісні, дивіться, Ігоря Поклада, Юрія Пчинського слова. Ігорю Дмитрович. Вони живуть до сьогоднішнього дня. Так і ще будуть тисячу років. 7 років, по 49. Будуть ще тисячу років жити. Дай Бог. Вони стануть народними піснями, правда ж? Матоню, як вона йшла на фабрику зірок, не прийняли цю пісню і сказали, це народна. Дикі уси. А їх сидять якісь після дівчата, Поклада, які зроду нічого не чули. Хто їх туди садить? Вони ж нічого не розбирають. Боже, мої сонечки, мої дорогенькі, а допоможіть мені начиняти. Боже мій, картопелькою. Отак, бачите, чоловіки. Давайте, ви... І гості говорять. Ви картопелькою начиняєте? Ніночка, скажіть, будь ласка, а от Антоніна, з якого року ви почули, що в неї голос, і вона почала співати? Вона сама маленька. Вона з 10 років зі мною заїздила по Америці. А, і дякуючи їй, за лаштунками, нам не заплатили жодної копійки, обдурили нас, да. Така мотря там була. А Тоні давали гроші. Мотря, що ти?
І ваша донька Тонечка Матвієнко. А Тоня заробила гроші, ми купили домостиральну машину, бо в мене Почекай, але Тоня співала ж не ваші пісні, вона ж захоплювалась піснями Алли Пугачової. Ні, вона манюсенька, із окна, із очка, із очка. І Алли Роз. Алли Роз, да. Мі і он, мі і он, Алли Роз. І мільйон, мільйон. Завжди мої батьки до своїх батьків, вони на ви. Мамо, тато. Ну, Тоня ж не каже на вам. Каже. На ви, мамо. Да. Зараз? Я свідок. Боже. Я преклоняюсь Віталічок. Перед цим. Я просто, ні, ну це потрясающе. Тонечка звертається до мами. Мамо, до вас, так? Мамо, я ви. Тоді, коли був вдома, у вас чуєш, я... Ця традиція збережена. Ти не помітив, мабуть. Ти від лютої зими це вас умовив прийняти участь в фотосесії з тим же Монатиком, де у вас і рокесту, і рожеве волосся, і це ж яка це не притаман. Яка вирізнобарна жінка. Ви йдете сміливо на експерименти. От-то. А як же? Але я ці експерименти обажаю. Ну це прекрасно. Ну це така, це розумієте, це теж заховав, заховав у мріях, воно вило. Ага, от. Ви готові до експериментів? Я так, давай. А спочатку треба підкріпитися, кипить. Дійсно, пара, пара. Так. Оля, нахиляється, це для горла. Так. Шановні наші красуні, дивіться, а я зараз вже роблю, додаю оці сухарики в салат. Так. Оля, дивись. Я дивлюсь. Все, змішую і вже готово до куштування. Молодець. А тільки від вас не вистачає вареничків. А ви знали, що у стародавньому Єгипті з квасолі робили косметику, зокрема, білила для шкіри обличчя? Є припущення, що подібною квасоловою косметикою користувалася навіть знаменита цариця Клеопатра. До Європи цю рослину завіз Христофор Колумб, і дотепер квасоля залишається популярною складовою салатів і перших страв. І не дарма, адже вона містить до 30% білка і є практично рекорд сменом серед усіх продуктів рослинного походження. Ми так тихо. Ой, дивіться, одразу чоловічий вареник для Борисюка. Це Борисюк. Це знак. Називається Борисюк. Да. Ні, вареник Віталя. А це картопляни, це мої, ті, що я роблю. Але Оля не звичай. І мій Олін сіли, подивіться, яка дружба на які. Дівчата, я вам викладаю салатик уже, пісний салатик. От коли ви відчули в собі оцей дар, талант драматичної актриси, тому що ви ж знімалися. І мрієте ще в якійсь ролі. Які ролі вам близькі? Ой, саме цікаве, що я дуже не люблю зніматися. Це серйозно? Хто б міг подумати? Я абсолютно серйозно. А ви як на себе на екрані дивитесь? От так чи от так? Скажіть, от перший раз. От так, та ви що? От так би вже не зробила. Оце неправильно зробила. А Петро Іванович колись сказав, чоловік мій, не треба, тебе не виходить. І я повірила. І більше не знімалася. Ні, ну, та він спеціально, щоб ви не трошечки не знімали, щоб з ним побільше були. Та за сонечко, а в суботу та за сонечко, ціла дівка край оконеч. Сидить вона та й думає, сидить вона та й думає, що дружечок немає. Постійно, що я йду, а мене нема голосу. Ну, самий страшний сон, ну, взагалі, для мого життя, це коли я чую плач дитини. Я не можу тоді півдня до пам'яті дійти. Що для мене в житті сниться найбільше? Що я весь час на сцену запізнююся, шукаю чоботи, вінок шукаю, бо в нас таке бувало, що не можу вийти на сцену, шукаю вихід. Був такий у Франції, я пережила його в 69-му році.
Я спустилася шукати гримерку, щось мені треба було. І наверх піднятися, я чую, хор звучить, а куди вийти, я не можу. І пам'ятаю, це великий театр був, величезний театр, ярусів, повно забито все. І я виходжу. Колисала я, дитинку маленьку, та й поламану. Хекаю, ви розумієте? Але я з такою щирістю це співала, ну, а отримала масу задоволення від аплодисментів. Знаєте, коли мене запросили на вечір гумору у Палац Україна? Я була шокована, не думаю, я по своїй природі гумористка. Ну, з мене роблять трагедію, ну, не трагічну таку, співачку, драматичну. Драматичну таку. Так мене і не треба робити її, я ж її така. Взагалі, це дуже великий дар для жінки-актриси. Тому що не всяка жінка захоче робити з себе якусь некрасиву. А чок? От Оля, наприклад, не боїться цього, і ви не боїтесь. Не боюсь. Я отак зроблю, Оля. А ти? І я так можу зробити. А ти? Це ми такі. Варенички готові. І салатик місний готовий. Давайте. Це програма «Зірковість». Їсти, гості, на базарі все так дорого. На телеканалі Київ. Ось так, слухай, не виходить з таким ротом. З таким ротом не побалакай. Так, дівчата, Ніна Митрофанівна, куштуйте, будь ласка, та, мені цікаво ваша душа. Дивіться, їжте, не подавіться. Да? А ну ж, Борисюк куштує свій вареник величенький. Ніжне, тонке тісто. Дійсно, дуже ніжне. Неймовірно ніжний салат. Робили ці ніжні, неймовірно робили ніжні жіночі ручки ці варенички. І неймовірно Ніна Матвієнко. Ви є гордість України і дай вам Боже ще довго-довго нас тішити гарною піснею. А вам щасливих буднів, щасливих свят і щасливого посту, але великого терпіння на 40 днів. Навіть свята царі це прекрасно в народі княгиня Оля. Вона в нас іскоростені 40 днів постувала, а на 39-й день посту прийшли всі дрелляни і почули глас Божий з неба. Повірте, це ми є господарі на цій землі. Це ця свята земля нам дарує такі дари. Бережіть її, нікому не віддавайте. Бережіть як краплиночку, як саме найцінніше, що є в нашому світі, найдорожче. Ой, буду плакати. Боже створіння, це земля наша. Спасибі, моя золота. Це потрясающе. Шановні наші глядачі, шановні друзі, якщо у вас щось на душі, дуже якась туга, да, щось у вас не виходить в цьому житті, послухайте пісню Ніни Матвієнко. Послухайте її голос, і одразу все стане на свої місця, і все буде добре, все буде гаразд. Рідна мати моя, ти ночей не доспала, ти водила мене у поля край села, і дорогу далеку ти мене зорі проложала, і рушник вишиваний на щастя, на долю дала. Да, це фантастика. Тепер їжте. Тільки голос зірваний, нічого я не беру верха. Віталік, я любила зовсім іншого хлопця, Степана з села. Ну, ще до Петра я приїхала в село, а він пішов до Люськи. Все, от так. Я казачка. Мене зовут Катя. Чого собі? Це мій печать моя. Великий чоловічий вареник для Борисюка. Потім в лоба як ляпнуть йому для вареником. Вареником називається. Глибким вареником в лоба. На тобі. Навари, мила я, навари. Уха-ха, мила чорнобрива я.